ані жувальної гумки, ані шоколадного батончика. З початку року в Україні діє повна заборона на ввезення продуктів із Росії. Из Российской Федерации к нам с начала года, когда фактически Украина запретила экспорт российской продукции, российские товары стали поступать все меньше и меньше. И можно сказать, что сейчас российских товаров в наших магазинах практически нет. Однак, попри повну заборону, минулого тижня митники опублікували статистику. Цього року тільки російського пива в Україну везли утричі більше, ніж торік. То є на полицях наших супермаркетів російські товари чи нема? Ми вирушаємо в один із магазинів спального району столиці на перевірку. На перший погляд, знайти бодай щось виготовлене в Росії дуже складно. Фактично зникла російська кондитерка, зникло російське дитяче харчування, в значній мірі російські медикаменти. Але повністю, звичайно, не зникли, і ембарго не може повністю припинити проникнення товарів. І справді, пошукавши трохи ретельніше, на полицях з чаєм ми знаходимо товар, виготовлений у Росії. Але як же ембарго? Невже не діє? Ідемо далі. Уже на іншій полиці бачимо кетчуп, також виготовлений у Росії. Этот товар может поступать нелегально, но его объем будет очень небольшой. Он поступает просто контрабандой через границы, иногда, может быть, даже минуя таможенные посты. Утім, Росія вдається і до інших хитрощів. Там давно вигадали, як майже легально завозити до нас свої продукти. Вони можуть завозитись під сертифікатами іншої країни, наприклад, Білорусі. Звичайно, це юридично це контрабанда, але таке маскування абсолютно можливе. Далі ми йдемо до відділу побутової хімії. Я особисто знаю кілька російських торговельних марок, які активно продавали у нас свої шампуні та креми. Знаходжу потрібну баночку, але як країна-виробник зазначена не Росія, а Україна. Як же так? Деякі російські марки, вони зареєструвались в Україні і вже продаються як українські марки. Хоча ще 2 роки назад це були російські марки. Тобто фірма просто змінила юридичну адресу і все. З російської компанії перетворилася на патріотично українську. Але і в цьому відділі нам все ж вдалося відшукати товари з Росії. Ось, приміром, ця зубна паста або ці фарби для волосся. Їх тут цілий стенд. І секрет їхнього легального потрапляння в Україну дуже простий. Україна запретила поставки товарів із Російської Федерації в товарної упаковки. Тобто, наприклад, якщо ви завозите крем уже розфасований, ви його не зможете сюди завести. Але якщо ви завозите цистерну крема і тут його розфасовуєте в кожен тюбик по віддільності, це вже вважається український товар. І так з усім. Росія завозить сюди свою продукцію, фасує її в упаковки і товар начебто виготовлений в Україні. Однак хитрують таким чином не лише російські виробники, а й українські. Щоправда, у значно менших обсягах. Якщо ми говоримо про харчування, ми фактично втрачаємо 2-3 мільярда доларів щороку. Навіть за 2016 рік у нас експорт упав в Росію на 35% по відношенню до 2015 року. Тобто він падає. Щоправда, це лише офіційні дані. Скільки ж українського сиру чи сальця нелегально переправляють у Росію, точно рахувати не береться ніхто. Марія Клюк, Сергій Прокоп'єв, «Ранок з Україною».